Звільнення очільниці комунального підприємства «Служба захисту та лікування тварин» Ірини Мурги викликало неабиякий ажіотаж серед громадськості. Через соціальні мережі активісти наполегливо вимагали від пані Ірини відзвітуватися про діяльність підприємства, але офіційної відповіді від екс-чиновниці так і не дочекалися. Відтак почали самостійно шукати інформацію про фінанси підприємства. У минулому році комунальне підприємство на свою діяльність отримало понад 800 тисяч гривень. З них майже 120 витратили на стерилізацію тварин. Найбільше запитань викликає вибір клініки. В Ірпені існує кілька ветеринарних клінік, в тому числі і державна. Державну ветеринарну клініку закрили ще в маї 2018 року. Державна ветеринарна клініка готова була співпрацювати по мінімальній ціні з міською владою. Проте екс-очільниця обрала інший шлях. Собак з Ірпеня на стерилізацію відвозили за 400 кілометрів, аж у Луцьк. Вона трижди визивала сюди Луцьку громадську організацію «Порятунок чотирилапих», яку возглавляє Богдана Наварчук, бувший директор Луцького КП «Ласка». І вона заключила з цією общественною організацією, ну, псевдозащитною, договор на отлов, стерилізацію, вакцинацію і передержку собак, отловлених в Ірпені. В Луцьку. Зі слів пані Мурги, громадську організацію «Порятунок чотирилапих» у Луцьку обрали через те, що саме там існують умови для післяопераційного перетримання тварин. Там є сам стерилізаційний центр, є у них карантинна площадка теж, є у них віддільне приміщення для передержки животних. Це мається в виду там же, де карантинна площадка, участок розділений на дві території. Но по суті, стерилізація і передержка наших животних знаходилась в самому стерилізаційному центрі. У нас була договоренность, так як все-таки це достатньо далеко, да, то есть наша задача була передавати по приїзду, по визову от 8 животних на стерилізацію. Тобто 8-10 в середньому, да. Проте діяльність громадської організації «Порятунок чотирилапих», яку очолює Богдана Новарчук, здобула серед зоозахисників не надто доброї слави. Ми зв'язались телефоном з волонтеркою, яка особисто шукала собак з міст Нетішини, Славута в цьому центрі 5 грудня 2018 року. Кілька славутських собак по акт вони вивезли 28, а було їх 6 штук. Між їхнім приїздом і нашим приїздом до міста доби не пройшло. Там є кімната, де знаходяться тварини, де знаходиться багато людей, якихось невідомих. Тварин там поновні вміститися може штук 6. І то там немає для цих тварин ніяких ні клеток, нічого облаштованого взагалі. І нічого ми там не бачили для стерилізації. Тобто умов для післяопераційного перетримання ви не побачили? Ні, не доопераційного, взагалі для утримки тварин не післяопераційно. Пані Юлія стверджує, що приміщення, яке вони бачили, взагалі не пристосоване для тримання тварин. Собаки там чимось обколоті, якимись транквілізаторами. Вони там сидять, вони всі однаково з приоткритими ртами, тяжко дихають. Це приміщення там займається на другому поверсі. І в тому приміщенні рядом діти займаються гопаком, бойовому мистецтву і всім остальним. І вони чимось обколюють тих собак, видно, щоб там офіси. Це таке приміщення, ну, тобто воно не спеціалізовано під це. Там не можуть собаки гавкнути чи ще щось. Це ж підтвердила і зоозахисниця з Луцька Любов Сорочук. Вона просто завозить їх, забирає з тих городів, опять же, під предлогом отлов, стерилізація, вакцинація. І ми розуміємо, що по трасі кого-то випускають. Звісно, я скажу, що вона всіх не убивает, она вот такое вытворяет, забирает животных, и они бесследно все исчезают. Никто никого никуда не выпускает, никто назад не возвращает. Даже люди, волонтеры приезжают с других городов, они просто по горячим следам, они собак сразу не находят. Хоча сама Богдана Новарчук стверджує, що у них є всі належні умови для операції та післяопераційного перетримання тварин. Наші центри – ресепшн приміщення, операційна і післяопераційна перетримка з вольєрами. У нас є такі піноблоки, ми загороджуємо і ставимо скільки нам треба імпровізованих вольєрів, навіть якщо якісь були нюанси, то ми все рівно завжди старалися тільки на користь тварин. Ну, не може бути так, щоб тварина була не в комфортних умовах. Вона мала бути в кіці, за неї мав бути догляд. Це саме основне, про що ми дбали. На стерилізацію до Луцька з Ірпеня відвезли 68 собак. Зі слів Ірини Мурги, всі вони повернулись
повернулись до міста. Наші договори апріорі предусматривают возвращение животных. Это все мы несколько раз обсуждали. То есть я не передаю человеку, который, ну, она не судима, насколько я понимаю. Те дела, которые есть, ну, я не правоохранительные органы, чтобы доискиваться, докапываться и иметь перед собой реально все факты. Все собаки вернулись в город. За договором вартість послуги однієї тварини 1756 гривень. Ми поцікавились, скільки коштуватиме стерилізація без перетримання в державній клініці в Києві. Скільки у вас коштує стерилізація собаки? Мінімальна і максимальна ціна? До 10 кілограм 1350. І більше 10 кілограм – 1450. В одній з приватних клінік Ірпеня трохи інша ціна. Стерилізація кицьки коштує 600 гривень. Це кицьки просто 600. Стерилізація. Собака – до 2000. Та пані Мурга переконує, що в місцевих клініках часто відмовлялися від роботи з безпритульними, асоціальними тваринами. Тому обрала ветлікарню в Луцьку. Ми знайшли комунальну клініку в Житомирі, куди їхати ближче і послуги дешевші. До того ж працюють і з безпритульними тваринами. Але договір підписали саме з Луцькою. Та ще й тоді, коли підписувати його не мали права. Перші 50 тисяч заплатили 10 серпня 2018 року. Згідно з актом виконаних робіт про надані послуги 2 серпня. Але ж ліцензію «Порятунок чотирилапих» отримали лише 28 серпня. Якщо у суб'єкта господарювання відсутня відповідна ліцензія, то комунальне підприємство не має законних підстав заключати договір на виконання послуг по стерилізації там відлову домашніх тварин. Це є, по суті, порушення чинного українського законодавства. Ще одне порушення, яке ми помітили. У декларації пані Мурги за 2017 рік не вказані доходи, які надходили на її особисту картку. Гроші вона збирала на лікування поранених тварин, але не вказувала у декларації. Ця карта окрема, це не карта зарплатна, це не карта... Ну, я розумію, що вона лична моя. Ну, зараз я мислю, я розумію, як волонтер. Ти сталкуєшся з тим, що, ну, без допомоги людей апріорі ти не вилічиш животне. Та закон зобов'язує декларувати і благодійні внески. Особа, керівник комунального підприємства, збирає кошти на власну картку, власний картковий рахунок. Вона зобов'язана прозвітувати про такі кошти відповідно в поданій декларації про доходи. Зі слів пані Ірини, після звільнення майно комунального підприємства вона передала на баланс підприємства контроль благоустрою міста. А от пластикові вікна, які були у будівлі на вулиці Слов'янській, де базувалось КП, вона демонтувала і кудись поділа. Вони необхідні були, наприклад, на установку на кошатнике. Эти пластиковые окна в свое время подарил офису адопции один предприниматель местный. То есть это никоим образом не вещи, которые были... Я и часть забора сняла, которая перекрыла три вольера, в которых сидят собаки-инвалиды. Так вот, когда я забирала эти вещи, я забирала их как вещи, которые не покупались за счет бюджета города. Попри все, пані Ірина Мурга не збирається припиняти зоозахисної діяльності. Тепер вже під егідою новоствореної громадської організації «Тварини в законі». Своєю чергою зоозахисники разом з активістами 21 січня зберуться за круглим столом, щоб вирішити, як у подальшому організувати роботу з безпритульними та домашніми тваринами. Світлана Гуренко, Богдан Ляховець, Олексій Гурін, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Yeah.